Вітаю всіх, хто долучився до перегляду передач нашого каналу. Сьогоднішня наша передача буде особливо цікавою тим, хто захоплюється вишивкою. Причому у всіх її різновидах. Адже вишивати можна не лише різними техніками, але й різними матеріалами. Нитками, бісером і навіть стрічками. Гості сьогоднішньої програми поділяться своїм досвідом у цій надзвичайно цікавій і дуже красивій справі. Отож, давайте будемо знайомитись ближче. До нас сьогодні завітала мама із донькою Зоя Дмитрівна Вітер та Світлана Анатоліївна Вітер. Це майстрині вишивальниці Зоя Дмитрівна, старший викладач кафедри менеджменту Житомирського національного агроекологічного університету, а Світлана Анатоліївна, старший викладач кафедри бухгалтерського обліку, того ж таки Житомирського національного агроекологічного університету. Вітаю вас у нашій студії. Сьогодні стільки краси ви принесли з собою. Це і вишиті картини, і обручі, і вироби з бісеру, і клачі, і сумки, і вироби. Це орігамі. Так? Так. Квілінг, орігамі. Все має свій початок у своєму житті, так? З чого, власне, у вас з'явилося бажання звідки займатися такою творчістю? І що із цього всього, що ви сьогодні принесли, було першим? Ну, в нашій родині бабуся, це мамина мама, вона була надзвичайно талановитою. В той час вона займалася різною різноманітністю, різною творчістю. Це було вишивання, в'язання, пошив одягу. І що дивовижно, у той час вона займалась фотографуванням. Жінка фотографувала. Вона була елегантна жінка, жінка військового, офіцера, але, з іронією долі, після війни залишилася в селі. І її знали всі ближні села. Йшли до неї замовляти одяг, фотографії. Вона цим, напевно, трошки заробляла на життя, тому в тяжкі життя. Такі часи, коли тоді були, так? Вижити важко. Моїй мамі також передалося задатки вишивання. Шиття, вишивати, шити, вишивати. Але постійно її зайнятість, враховуючи її важку працю, мною займалась, виховувала бабуся. І ось з дитинства прищепила до мене любов до творчості, яку я завжди їй допомагала. У ті часи, напевно, було важко придбати чи, можливо, дорого купити неживі квіти, поставити в оселю, в букет. То ми робили самі з паперу, з флізеліну ці квіти. І ось мені на той час здавалися самі найкращі квіти, які були. Напевно, ця любов, яка була прищеплена в той час до цих квітів, зараз дає мені можливість, що проявляється в тому, що я люблю вишивати бісером і стрічками, саме квіти. Угу. Наша студія сьогодні розквітла з вашим приходом. Дуже багато квітів різноманітних, і стрічок вони, і з бісеру також, і вишиті вони ось на сорочках. З дитинства ви, скажімо так, купались у цій творчості, ви зростали в такій атмосфері, тому не могли вирости іншою і такою ж виховати, власне, вже свою дочку. З дитинства так займаєтесь творчістю, так, як це повелося? Звичайно, здобулась, мабуть, професія, але ж продовжується. Ні. Так, все-таки різні проблеми в житті, робота, виховання дітей трошки конкретно не дали розвиватися цією творчістю. Саме творчості, так? Саме цією творчістю, приділяти більшу увагу, так. Угу. Але ж, тим не менше, ви цим займаєтесь. Ну, що знову мені дало поштовхом, це одного разу я була присутня на виставці, де побачила вироби з бумаги, це були модульні орігамі. Угу. Мене дуже зацікавили ці вироби, саме такі вироби. Я запитала майстрині, як ви їх робите. Вона мені дала отакий модуль, я можу показати. Просто воно без клею, так. Самий модуль. Вона дала мені його додому. Дома ми його роздивилися, як його робити, і включили фантазію, як зробити різні вироби. До цього підключилася донька, її теж зацікавило. І ми за 2 місяці зробили 37 виробів. Це було таке бурхливе захоплення, що навіть мій чоловік і син от нам допомагали скласти такі модулі. Власне, з цього все і починається. Це так? Була такі перша модулі моя, невеличкі? Да, це була моя перша творчість, така обширна, де люди зацікавилися, сподобалося. Запросили мене на виставку майстрів. Це я на тій виставці побачила ще інші творчості. І які це захопилася були? Іншими. Саме творчості побачила з бісеру, були вишиті ось картини. Я задумала вишити хоч 3 ікони.
це ікона Ісуса Христа, Божої Матері і Миколая Святого. Ну, коли я вишила три ікони, я думала тільки для себе. Коли я їх вишила, люди запропонували їх продати. Продайте, я продала. І знову стала вишивати. Ну, мому вже в творчості моїй десь до 30 таких ікон вишито. В такому творчому доробку саме ікони бісером, так? Так. І картини бісером пішли. Ну, картини бісером є, і картини мені захотілося, щоб бісер поєднати, щоб воно було більш обширне, більш таке воно об'ємне, об'ємне, так, щоб воно було об'ємне, і я додала сюди стрічки. Угу. І ось вже картини такі зі стрічками в мене пішли. Мені дуже сподобалося бісером працювати, тому я почала думати над іншою творчістю. З цього ж самого бісеру виробляти якісь певні квіти, угу. Як ви бачили у мене. Багато є різноманітних таких ось яких виробів. Так, до цього активно долучалась також дуже і ваша донька. Дуже допомагає мені у всьому. Вона всю творчість, яку роблю я, робить вона. І до того всього вона іще більш здібна, чим я, бо пише вірші. Угу. Світлана Анатоліївна, от ви принесли також сьогодні, я не знаю, які роботи ваші, які мамині, ви все робите спільно. Сорочка, яка на вас, яка от просто зразу впадає в око, вийшла вам мама. Мені вийшла мама. Я, звичайно, вишиваю бісером, але мама сказала, що я хочу сама тобі вишити цю сорочку, щоб вона була мені на згадку. І мені вона дуже подобається. Гріє душу саме те, що саме мама вишила мені цю сорочку. Окрім того, що ви вишиваєте бісером, стрічками мама, так? Я теж вишиваю стрічками, отримую величезне задоволення. Ми поєднуємо з мамою будь-яку творчість. І ось я допомагала мамі теж вишивати такі квіточки. І будь-яку іншу природу, яка є у нас вишитою, ми з мамою генеруємо ідеї, як правильно їх зробити. І починаємо Робити разом, так. Ближче, щось, щось подобається мамі, щось подобається більше мені. Ми приходимо до спільної мети і починаємо вишивати разом такі картини. Вони дійсно виходять такими об'ємними, навіть через об'єктив відеокамери. Таке враження, начебто справжній цвіт. І десь вдалині хатинка, і такі гарні розквітлі квіти. А, окрім того, переплітаються у вас види творчості, так? Ви пишете вірші. Так, пишете разом з тим. Я пишу вірші, десь розпочала з 10 років. Не пригадую, звичайно, самих малесеньких і коротесеньких віршиків, тому що я не думала, що війде в мене це захоплення в моє життя настільки широко і буде основним. Але з того часу я зрозуміла, що я можу присвячувати віршовані рядки своїм близьким, рідним. І тоді вже почала записувати ці віршики, складати, записувати, якого числа вони написані. Багато віршів саме в дитячому віці присвятила мамі. І найперший мій вірш, який запам'ятався, який я завжди говорю, що з цього почався мій поетичний такий початок, шлях, це був вірш на 8 березня матусі. Він у мене до цього часу в душі, мама його дуже полюбила. І якщо можна, я його можна, звичайно, так. Зачитаю. Я сьогодні думаю, що ви неодноразово зачитаєте свою поезію. А цей вірш був написаний, коли ви ще були маленькою, так? Цей вірш був написаний у 13 років. Угу. Якраз підлітком. Так. Будь ласка. Березневе свято, встану я раненько, бо найперше хочу привітати неньку. Хай вона сьогодні, як зіронька сяє, на устах усмішка, повік не згасає. Будь моя матусю завжди молодою. Хай руки не старять, не зовуть з собою. Хай життя вирує, як вода весною. І тобі дарує злагоди, спокою. Рідна моя мамо, я на твоє свято запросила в гості весну у кімнату. Хай вона засяє радістю для тебе, барвами заграє, як веснянка в небі. Прекрасно. Ви не лише свято запросили, напевно, просто весну до себе у гості. Ви її створюєте у себе вдома постійно. Я так думаю, там, де є багато квітів, там постійно весна, навіть коли зима і холод. Бо сьогодні і такі об'ємні квіти, які ми бачимо у нашій студії також, це троянди, а потім у такому гарному буску котики заквічені. Світлана Анатоліївна, от у вашому житті спочатку ви кажете, що такої поезії більш молодшого віку ви зараз, може, вже не згадаєте, так? Але ось на створення різноманітних таких гарних робіт надихає вас власна поезія? Чи навпаки, те, що ви створюєте, надихає вас писати вірші? Ви знаєте, що поезія надихає мене
працювати, любити, робити будь-які роботи, які не пов'язані навіть з творчістю. А от, напевно, навпаки, ось ця творчість спонукає до поезії. Тому що одного разу, коли я побачила, мама почала вишивати селянську хату. Вона мені настільки сподобалася, що я прониклася, подивилася на цю хату. Кажу, мам, я дуже хочу сісти біля цієї хатини і помріяти. І ви знаєте, декілька хвилин і почали з'являтися віршовані рядки. Я саме, пов'язуючи ось таку творчість, знову ж таки написала вірш про той куточок, в якому народилася, про саме селянську хату, селянську родину. І теж можу вам її презентувати. Будь ласка. Наче вишита хустина з візерунками хатина, білосніжна, у вишневому вінку, ясним сонечком зігріта, теплим дощиком умита, всього бачила на довгому віку. Повертають, мов лелеки, в хату батьківську здалека, діти, внуки, ненадовго у село. Зустрічають батько й мати і запрошують до хати, у якій панує затишок й тепло. У щасливу теплу днину вся зібралася родина, найрідніші голоси разом бринять. Все здавалося б, як хочуть, та чомусь серця тріпочуть, і невпинно дні без вороття летять. Тільки літо відшуміло, знову хата опустіла, листя тихо опадає на поріг. Осінь стелиться туманом, і хатину із батьками огортає сивина печаль доріг. Щоб розвіяти тривогу, і як шлях розлуку довгу, не сирайтесь, приїжджайте у село, поки є кому зустрічати, поки є і батько, і мати, у тій хаті буде затишно і тепло. Начебто справді побували у селі. Дуже душевна у вас поезія, Світлана Анатоліївна. А ви її створюєте, тому що, напевно, маєте ще бабусю, так? Приїздите ще в село? Бабуся ще є, бабуся зараз живе у нас, так сталося. А до хати ми приїжджаємо, навідуємося, там все рідне, близьке, зігріває дійсно душу. І от саме до створення поезії надихають ось такі моменти. Коли ти приїздиш, так справді. Це, мабуть, неможливо написати, якщо справді цього не відчув і там не побував, не пережив того. Всі вірші, напевно, я пишу, дуже важко писати на замовлення. А от те, що приходить на душу, лягає, і воно виходить, що випливає, ніби мені надиктовують ці віршовані рядки. Ви говорили про те, мама розповідала про те, що, Зоя Дмитрівна, ви говорили про те, що саме бабуня, згодом уже і мама, цю творчість вам передавали. І, мабуть, саме те, що вона була такою талановитою і мала такі незвичні для сільської місцевості таланти, які користувались попитом, адже всі жінки хочуть бути гарними в будь-який час. Чи збереглися у вас її вироби вдома, чи зберігаєте як реліквії? Деякі є. Деякі мені зараз хочеться їх зберегти. Раніше вроді не задумувались над цим, а зараз все більше і більше стає якось важко, що десь вони втрачаються. Тому я позбирала, і в мене деякі мамині є, і бабусі не є вироби. Угу. І я так думаю, ви їх часом передасте і доньці, а донька вже своїм дітям. Звичайно. Так, звичайно. А скажіть, от мамина бабунина наука, як вони на вас навчали, так? Не лише робити щось красиве своїми руками, але й, напевно, розмовляли багато. Бо коли передаються якісь певні свої такі якісь ази творчості, дуже багато і дуже близько, щось таке інтимне, жіночне передається від матері до доньки, напевно, від бабуні до онучки. Ви казали, що вона вас також займалася активно вихованням. А пам'ятаєте, що найпершому вона вас навчала, коли ви були маленькою, якою бути дорослою, там, чи що ви маєте вміти? Бо я знаю, що бабуні завжди це роблять, і так, мама робить. Я говорила, що вона була інтелігентною жінкою, вона була не в селі виросла, вона виросла в місті, то вона дуже інтелігентна, і вона мене навчала різних поглядів на життя, говорила, як треба себе вести, бути чемною, бути доброю до людей. Вона завжди говорила, що треба людям пробачати все, треба ніякого зла не тримати, і завжди бути добродушною теж до людей, до всіх. Угу. Світлана Анатоліївна, а от наука бабуні, коли вже вас навчала ваша мама, чи прослідковується, от, наприклад, мама зараз відповідала на це запитання, от коли вона вас зовсім маленькою ще навчала, хоча мама вважає, що коли тобі вже далеко за 40, то вона дає поради, і це дуже класно, коли є мама, і коли можна розраховувати на її підтримку, на її дружнє плече, бо найщирішого друга і найкращого, як мама, напевно,
важко і придумати, і згадати. От чому найпершу навчала вас мама, коли ви були маленькою? Коли була маленькою, мама навчала доброти. Вона завжди говорила, що як ти відносишся до людей, так вони будуть відноситись до тебе. Але насамперед, напевно, уже з тих пір прививала любов до дітей. І зараз це все випливає в можливість займатися від душі саме тим, чим я полюбляю займатися. А це педагогічна моя діяльність. Неймовірно люблю дітей, люблю спілкування. І от саме, напевно, мама прищепила цю неймовірну любов до дітей, до ближніх. І, можливо, навіть в деякій мірі каже, ти настільки правильна, що навіть не можеш зачепити якусь комашину, тому що мені здається, що у кожного є душа своя, є свої якісь емоції, є біль, є переживання. І таким чином відноситися дійсно, як я вже говорила, що якщо я хочу, щоб відносились до мене так, то я буду відноситися з такими самими почуттями та емоціями до людей. От, власне, з цього джерела і розпочинається, напевно, і творчість, і ваша така життєва позиція. Тому що, як говорили перед ефіром, ви неймовірно любите свою роботу, багато часу їй віддаєте. І тому запитання, як вдається стільки часу приділяти ще й творчості? Тому що, як сказала Зоя Дмитрівна, багато часу забирає головна робота та професія, так? Ви ж працюєте обоє. Але ж і створеного багато, і це не все, що ви принесли сюди сьогодні. Ні, звичайно, ні. Так. Ви знаєте, що кожна людина має час на відпочинок. І цей відпочинок ми перетворюємо саме у творчість. Або ми вишиваємо, або я сідаю і починаю складати вірші, які приходять раптово. Будь-що, будь-яка подія, чи люди, які мене оточують, завжди заходять в душу, і я, відповідно, виливаю все це у віршах. І, до речі, як я вже говорила, що я дуже люблю свою професію, я теж присвятила їй вірш і можу вам теж представити його. Будь ласка. Нелегкий хліб учительської долі, у ньому клопіткий щоденний труд, як те зерно, що проростає в полі, всі зерна знань у праці проростуть. Діждеться вчитель свого урожаю, за кожного душа переболить, і насолоди більшої немає, як успіх учнів звісткою летить. А на душі завжди весняна днина, бо поряд юність в атмосфері мрій. Покликання учителя єдине, для неї жити і радіти їй. Вдивлятися у ті дитячі очі і відчувати глибину душі, вразливу і самовпевнену водночас, не можуть бути очі ті чужі. Нікому не поскаржуся на долю, яка назвала вчителем мене. До неї серце сповнене любові, вона ніколи, знаю, не мине. Нехай повік мене єднає з вами, тепло сердець і щирі почуття. Не забуваймо вчителя з роками, бо він частинка нашого життя. Правда, так воно і є. Ви є вчителем для своїх учнів, мама була вчителем для вас і подругою, і вчителем. І, власне, я думаю, пишається успіхами уже своєї учениці і донечки. Окрім того, ви свої навички, свої бабусини звичаї у вишивці, у своїх виробах із бісеру також передаєте людям, які цим цікавляться. Так? Я думаю, багато є людей, які зараз цікавляться вишивкою. І, так як ви розповідали, це не лише дівчатка. Так, неодноразово були проведені мною майстер-класи. У мене виставки проходили, запрошували мене в Житомирі на виставки, на майстер-класи, на майстрів і на майстер-класи проводила. Також в себе були виставки проведені в університеті. І де я сказала, що буду проводити майстер-клас, дуже дивно, що прийшли різного віку люди. Наші викладачі, співробітники, студенти і навіть їхні дітки. Навіть дошкільного віку і шкільного. Звичайно, я зразу розгубилася, що таким давати, що показати, чим їх зацікавити, щоб аудиторію з'єднати цю. Ну, коли я почала показувати навіть стрічки, це теж всіх зацікавило. Навіть маленький сидить, дозвольте мені там подивитися, що я так зробила, прийдіть до мене, підійшла. Так само студенти, так само викладачі, щось крутять їх, ці стрічечки. Подивіться, чи в мене вийшло.
І мені так було приємно, що різна аудиторія, а інтереси спільні. Тобто вишивка живе, нею цікавляться. Тобто творчість, напевно, об'єднує людей різного віку. І навіть одного разу, коли мені запропонували, що прийдуть зі школи дівчатка, а прийшло 12 хлопчиків. Я хотіла показувати їм вишивку стрічок, як робити рози. Я дуже швидко їх можу зробити. Але прийшли хлопчики. Я здивувалася, думаю, що ж мені знову їм показати. Коли я показувала їм стрічки, дуже були в захопленні. І робили теж? Робили теж. А ось бувало... покажи, розу, будь ласка. Розу можу зі стрічки зробити. Вареночка, покажи на ближче. Да, от. На швидко роза. Підгинаючи стрічечку. Так, да, підгинається, і ось вона виходить. Вже красиво так. Можна її просто, її, коли заколюєш голочкою, то вона тримається в руках, ось вона може розкидатись у мене, бо треба її підхопити, щоб вона трималася. Отак, отака роза. Ось. Отак швидко вийшла? Так. У нас ще є така червона стрічка теж. І з червоної. Я більше з червоної роблю маки. Бачите, в мене теж люблю дуже маки. У нас є така вишивка маками. І гарна вишивка маками, і картина є з маками у вас також. Така вона об'ємна. А як так вийшло, Зоя Дмитрівна, що вона от має таку випуклу форму, і вона така, як в 3D виходить майже? На 3D тут робиться просто такі листочки, утворюються з маку. Ага, ось так. Ось так робити листочки. Вони виходять об'ємні, да, листочки маку. А потім ви їх прикріплюєте? Воно прошивається. Є стрічки, які прошиваються, і отак викладається листочок, коли вона прошивається. Вона прошита, я вам зараз покажу, як прошити стрічки. Так. Воно прошивається, ось виворотна сторона. Вона повністю виворотна сторона, де прошивається. І ось вона з цієї сторони, це все стрічки. А складно вишивати стрічками? На перший погляд вроді ні, тому що мене замовляли навчити мене. Я багато кого навчала бісером, вироби, але рідко хто може це взятися. Тому що одна жінка каже, я на пенсії, навчіть мене, я буду робити. Я їй скільки стала показувати, вона дивилась, каже, о ні, це не по мені, це дуже важко, це дуже велике, треба терпіння мати. Його не один раз воно вдається проколоти і кладеться та листочок, який тобі до вподоби. Він завжди не так ляже. Тому його кілька разів треба пересотувати, перевиймати. І повторювати. Знову, повторювати, да. Це треба просто дійсно терпіння хотіти мати. До цього бажання, до цього любов треба, перш за все, щоб була, щоб його зробити. Бісером, на вашу думку, все-таки простіше? Бісер простіше. Бісером багато зараз людей вже вишиває бісером. Я показувала, як простіше і швидше вишивати. І люди вишивають. Уже бісером це не так складно. По готових схемах вишивається бісером ось такі ікони. Це ікони по готових схемах, але ж свої вироби ви створюєте не за якимись певними шаблонами. Ви самі створюєте схеми? Є у мене вироби, які я створюю без схем. Це, наприклад, якось ті маки, як ви бачили у мене там. Так. А ось як я показала ці картинки, будь-яка у мене тут так картинка, вона ось за малюночком. Малюночком. Його треба таким, як дочка моя каже, в мене така вже картини такі продалися. Так. Забрали їх. Я знову такі вишиваю, якщо картини мене забирають. То донька моя каже, мені в зимову пору, там я на морі. Ось, то воно вже об'ємна ця картинка, і вона по схемі. Це вже готово, треба замовляти схему. Тоді тут вона і стрічки, і ниточки є, так? Так, буквально. Я вже комбіную бісер, нитки і стрічки. Воно найкраще виходить, як воно все комбіновано. Це теж ваше таке ноу-хау, ви самі до цього прийшли? Тоже, і так от теж, собі... теж так. Ось такі вже комбіновані, де вишиті стрічки. Стрічки, вони об'єм додають. Так. І бісер, воно красиво, ніби одіти ось такі в мене сидять. І зблизька, і здалеку дуже добре це видно. А ви говорили про те, що ваші вироби, вони не лише є зараз і в Житомирі, і в Україні, і в області, вони поїхали навіть далеко за кордон. Люди знаєте, замовляють? Напевно, замовляють, тому що наших багато людей за кордоном, і вони хоч зараз люблять українське, хочуть його придбати.
І мені замовляють, в посилках люди висилають. Я знаю, де мені говорили, що там в Канаду йде, в Америку висилають. В Данію жінка їхала, хочу щось для дітей. У мене була виставка, вона прийшла, вибирала, і кольє замовила там невісті, взяла, і картинку, каже, я його завезу своїм дітям. Тобто я вже знаю, де мої, в яких країнах мої є вироби. І які вони залишились на фотографіях в мене, то дуже цікаво дивишся і думаєш, десь люди там далеко їх носять, одягають. От сьогодні теж на мені такий гарний виріб. Я сьогодні його демонструю у нашій студії. Так, це також кольє, як ви кажете, зроблене з бісеру руками нашої майстрині Зої Дмитрівни. Це виробили. Так. І взагалі вироби з бісеру створюєте ви? Чи донька теж допомагає? Більшість я створюю. Ось саме вироби такі, як в мене виріб. Донька трошки важче їй вдається. Угу. Це іменно мої вироби. А картини і все остальне, вона мені допомагає. Я думаю, що в неї це також часом теж буде, тому що я думаю, що у вас все завжди буде виходити. А самі от вироби, які ви створюєте, кольє, вони йдуть якби на замовлення від того, хто хоче собі такий отримати? Чи ви самі теж створюєте? На замовлення. Багато в мене є на замовлення, так. Да. У мене ось саме перед Новим роком люди дуже замовляли. У мене дуже красиве було вчора кольє, і я віддала людині, яка замовила, я її хотіла сюди принести. Ну, угу. Крім того, у мене виходить, такі ідеї приходять, як зробити ці кольє. Я роблю їх спочатку на папері. Угу, я покажіть. Їх роблю як схеми. Так. Навіть посеред ночі. Буває таке, що от я схопилася і зробила такі схеми. Якщо воно мені прийшло якийсь виріб ось він, то спочатку утворюється схема у мене. А тоді вже сам іде виріб. Бачите, вони такі замальовані, але я їх розумію. Бо треба ще й прорахувати. Прорахувати. І не завжди зі схеми ще й вийде. Тому що схема – це одне, а коли його кладеш у бісер, воно не так виходить. Так, а коли вже, власне, приміряєш на людину або приміряєш на манекен, ну, коли вже взагалі приміряєш виріб, то він може навіть і не так, як ти собі планував. Чи так часто трапляється? І переробляєте терпляче? Терпляче переробляю. Навіть люди вертають, говорять, треба длінніше, треба коротше там. Я його переробляю, як кому подобається. Отака от дитяче захоплення, яке передалося від бабуні, вилилося отаке от величезне, прекрасне дійство, яке ми зараз тут бачимо. Окрім того, у вас є дуже багато виробів вишитих не лише от там сукні, не лише сорочки, костюми навіть ви вишиваєте, як кажете. Костюми вишиваю, так. Так. У мене зараз є ось такі костюм, це... Це заготовка? Заготовка на спідницю, заготовка така. Угу. Це маками спідниця. І до неї самі безрукавка. Безрукавка іде також уже вишита. Вона, бачите, на будь-який розмір можна її взяти. Угу. Вона шиється від 60-го там до 46-го розміру, тому що вона тільки заготовка є. Угу. Це вже такий костюм. Потім це все кроїться і зшивається. Кроїться і вишивається. Дуже 68 у мене було кольорів, ось я зараз вам покажу, де у мене плаття. Вишитає, так думаю, що я минуточку так, напевно, піднімуся. Треба, напевно, так піднятися, да, тому що його має бути добре видно. Да, отак. Це... Покажіть, будь ласка, нам. Вибачаюся. Це низ, напевно, да? Так? Ось так от має бути. Це покажіть, 68 будь ласка. Відтінків кольору. Ух ти! Дуже важко підібрати і взяти, щоб квітка була схожа на відтінок. А це ж не малюнок, це ж створена так схема, так? Чи це був малюнок тут? Це був малюнок. А це був малюнок, так? Так, малюнок, де треба підібрати кольори, які викладаються так, як квіточка, щоб була схожа. Окрім того, що мені от особисто сподобалось, покажіть, будь ласка, ближче, що от тканина, ось сьогодні сорочки у нас стається в атласі виконані, так? І немає такого ефекту, начебто воно затягує і важкості немає, так? Тобто так, взагалі бісер важка штука. Важка. І коли його багато, його треба, його треба так вміти покласти. Ось бачите, у мене на цій стороні, люди коли дивляться, говорять, тут немає ніякої ниточки. Так, на зворотній стороні, подивіться, давайте звернемо увагу, немає нічого. Нічого немає. Дехто підшиває флізелін, щоб не було видно, може, щоб там не обтягувало. Ну, я попробувала, мені дуже подобається. Ось доньки вишито. Я думаю, той, хто дивиться уважно і слухає нашу програму, може зацікавити, а як доглядати за таким виробом? Воно легко доглядається, тому що його можна стирати. Неодноразово ми вже стирали цю блузку. Так. Ну, це не машина, звичайно, прання, так? Це руками. Руками. В холодній воді. Тому що ми не довіряємо машині, як вона його стирає, а самому воно легко стирається. Перед тим, як вишивати, і так вишивальницям будь-якому раджу, треба перевірити бісер. Бісер є який...
він фарбує, віддає колір. Да, віддає колір. І навіть ще є із сонячних лучів, дуже швидко тускніє. Угу. Тому я завжди беру бісер, перевіряю його, випробовую на різні, що воно потім людина не сказала, що я взяла, і довго його вишивати, і дорога річ. І тоді я його вже запропастила, що воно мені полиняло, пошкодило тканину. Угу. Тому ми стирали не один раз свої вишиванки, нічого немає. Так, тому що я дуже часто чула, навіть коли перебуваючи на зйомках і коли на виставках перебуваєш, люди хочуть таку річ придбати, але сумніваються, тому що ось вона дорога, але вона дуже гарна, і як за нею доглядати. Тому ось такий от, така порада від бувалих майстринь, які самі їх створюють, що це не лише гарно. Я багато вишивала, вже сукні вишила людям, і дуже багато вже самих вишиванок. І чоловічі, і жіночі замовляють у мене. А ще дуже приємно, що дуже багато наречених зараз також замовляють такі вироби, саме сукні весільні, коли до довінчання. Сукні весільні, зараз я могла порадити на українському такому стилі, іменно стрічками вишити. Угу. Дуже красиво, я так теж уявляю це, як можна і молодому, можна і нареченій вишити стрічкою. Теж дуже це цікаво. Це теж в українському стилі дуже буде цікаво і красиво. Світлана Анатоліївна, поки слухали маму, я думаю, ви самою також ще принесли ще поезію, а окрім того, я знаю, що ви свої вірші, до них пишете музику, так, коли їх на музику, і вже народжуються пісні. Потім навіть, я знаю, що створювали мінусовки, ви виконували їх під музику, але я знаю, що ви також дуже гарно співаєте пісні акапельно. І неодноразово виступали у своєму вузі. Чи могли б ви сьогодні нам подарувати одну із своїх пісень? Ну і поезію також далі. Так, але назвати, що я пишу музику, це досить сказано. Це прогноз. Прогноз, так, можливо. Тому що музичної освіти не маю, але маю хороший музикальний слух, дуже швидко сприймаю мелодію. І дуже часто, коли починаю писати вірш, виникає мелодія, яку я потім навіть не можу змінити. Вона ніби приклеюється до цього вірша, і я починаю співати свою пісню. Допомагають мені, звичайно, професійні музиканти створювати фонограми. Ну, звичайно, ви дійсно сказали, що я співаю, як правило, у вузі, тому створюю пісні, які присвячені тим чи іншим святам. І, зокрема, багато пісень я вже написала для своїх випускників на випускний вечір. Можу вам запропонувати, попробуємо, що з цього вийде, але я капельно попробую заспівати. І як завжди шумлять вітри, і тече вода рікою, не зупиниш ні на мить, незворотній долі час. Нещодавно ми були нерозлучними з тобою, а сьогодні день спішить розлучити саме нас. Лиш тепер хвилини ті я найкраще розумію, буде важко з дня на день не побачити тебе, світлі погляди прості, і на двох єдині мрії, і в однім на двох вікні світле небо голубе. Не кажи мені прощай, ще зустрінемось з тобою, все, що пройдено разом, наша пам'ять зберегла. Пролітають дні життя, сплівши радість із журбою, так і дружба на віки нам шляхи переплела. Ось в такому плані складаються пісні для своїх улюблених випускників. Я уявляю, яким пощастило. Талановитий вчитель, який любить свою роботу, викладач. Окрім того, навіть оспівує свою роботу у піснях, у своїй поезії. Ну, я думаю, ваші учні вам за це дуже вдячні. Ви казали випускники, ви багато випустили дітей? Випустила так, тому що я вже 11-й рік працюю у вузі. 4 групи випустила дітей, яких я була куратором, присвячила теж їм і вірші, і пісні. Були навіть такі моменти, що я складала про кожного студента окремо. І стопчиків 24 виходило ось такий вірш довгий. Вони були вражені, тому що кожен чув своє прізвище. Про те, як вони себе поводили, про те, як вони здавали іспити. І вони настільки були вражені, що потім дійсно навіть студентка одна мені навзаєм подарувала свій власний вірш про куратора. Сама також про вас написала, так? Це дуже приємно. Скажіть, будь ласка, Зоя Дмитрівна, а у вашій родині ще співають? Тобто ви, можливо, бабусі співали? Ми співоча родина, так. Хоча віршів ніхто не пише.
Не знаю, звідки в Світлани таланти. Не знаю, може, у мого батька були трошки такі задатки, він щось там рифмував, десь якісь тости любив сказати, щось рифмою. А так ми не помічали, в нас не було в роду поетів. А так ми співоча родина, співаємо усі. І співоча, і творча. І грати. Чоловік мене на гармошці грає. Нас запрошували, що приходьте десь на якісь святки, бо ми дуже цікаво себе можемо проявити. Окрім того, з того, що ви сьогодні ще принесли і показали, є вишиті вироби – це сумки і клатчі. Є велика, я бачила, і є ось такі невеличкі. А чому таке захоплення також з'явилося? Захотіли собі вишити до якогось певного свята? Чи було перше замовлення? Це, бачите, ось до моєї блузки. Ось воно. Ось так. Так, я вишила. І точно такий клатч я вишила і до Світиної блузки. Люди замовлення дають. Ось у мене клатч вже замовлений на Київ. Київ. Чорний. Чорний в Київ замовили. Так. Хтось замовляє, хтось побачив, подобається. Тому я вишиваю. У мене ще вишивки такі є, сумки. Ось такі, так, звичайна сумка перетворюється в таку сумка, красу. Да, перетворюється. І стрічками вишивала. На жаль, на сьогодні немає у мене стрічками показати. Таку саму сумку я вишивала стрічками. Дуже-дуже красиво. Яскраво проявляється індивідуальність. Я думаю, часто є замовлення на такі речі, тому що зараз якось хочуть дівчата і жінки вирізнятися, і не лише чоловічі також вироби ви вишиваєте, чоловічі речі. Обручі також, так? Це для діток. У мене, ось я вам швидко показала, як розу можна зробити. Угу. Такі різні вироби теж для діток на замовлення йшли в мене. До речі, оця квіточка аж в Голландію в мене замовлена, але вона дуже швидко поїхала. Людина сказала, другий раз буду, приїду, заберу. Рожева. Розова така, не? Так, так, ось розова. Така, так? Угу. Оце на замовлення в Голландії. Так. Угу. Тобто купується готовий такий обруч? Вона приїжджала сюди, так, і мені замовила, що я хочу такий з собою взяти. Я думаю, ці квіти також родом із вашого дитинства, тому що коли ви розповідали, коли ви робили з бабусею свої речі і робили квіти, якими прикрашали оселю. Так, це ці квіти. Бабуся робила, шила одяг і до них робила прикраси. Також робила, тоді не було, напевно, таких стрічок, вона робила просто з тканини. Із тканини, я пам'ятаю, такі дуже красиві прикраси були на одязі. Як то такий одяг уже замовляв не просто для роботи там щоденний, а якийсь вже святковий. Тобто при бажанні кожен може в будь-які часи виявляти свою якусь індивідуальний підхід і фантазію. І будь-що можна зробити власними руками. Я вже запитувала вас на початку програми про те, як вдається поєднувати роботу із, скажімо, із творчістю, так? Ну, при тому, при всьому, ще вдається, я так думаю, щось готувати для родини смачненьке і гарно виглядати. І колись висиплятися, колись спати. Не хочеться спати. Не хочеться взагалі? Не хочеться. Тоді, якщо є якесь є замовлення, і людина тим більше хоче його швидше, мені одна замовила вишиванку і сказала, будь ласка, вишийте мені до Дня Незалежності, бо там буде День вишиванок. А замовила 20-го? Замовила в червні. І сказала, чи ви мені вишийте, бо я зверталась до одної вишивальниці, вона мені сказала, що мінімум півроку я буду тобі вишивати. Угу. Як я сіла, я її вишила буквально за 6 днів. Но я не спала, тоді вже не хочеться нічого, не їсти, не спати. І коли я її принесла, вона, а що, говорить, щось не так? Думала, що я її вертаю назад, не вишила. А я кажу, ну подивитися, і даю її. Коли вона побачила, що каже, ви взагалі супер, коли ви його встигли вишити? Я замовляла до серпня, а я ще до кінця червня її вишила. А що от надає такої сили саме, так, і такого бажання це творити? Зробити найкраще, от щоб сподобалося, чи от просто хочеться, такий внутрішній посил, хочу зробити це? Це, напевно, оцінка людей. Коли людям подобається, і вони дуже всім задоволені, то це дає поштовх знову творити. Хочеться ці квіти, які ти йдеш і бачиш, де вони цвітуть, і вони ж скоро перецвітають. А ці квіти хочеться перетворити на те, щоб вони ніколи не в'янули. І побачила я півники, там говорять, такі є, весною цвітуть. Я прийшла додому і зразу їх виклала на своїй картині. Зараз в мене їх немає. Угу. Тобто квіти, якщо бачиш, їх хочеться перетворити вже на те, щоб воно довго існувало. Все пов'язано. Цвіт швидкоплинний, і ваша робота також робиться швидко. А Світлана Анатольовна, у вас як це відбувається? Аналогічно. Ну, насамперед, вірші теж найкраще пишуться вночі. Приходить муза. Я дуже часто говорю, що муза набридає мені, тому що починаю писати з вечора. Деякі вірші пишуться легко, деякі важче. І в години три я вже дивлюсь
вірш готовий, можна показувати, читати. І таким чином теж дійсно, що немає часу займатися саме в день, постійна зайнятість. А от починаючи з вечора, дуже хочеться відпочити. Тим паче, що вишивка і орігамі, і ті самі вірші приносять настільки таке задоволення, що не помічаєш, як швидко проходить час. Можеш дійсно сидіти, не відволікаючись. Хоча деякі люди говорять, що це треба дійсно надзвичайно велике терпіння. Особливо до що стосується вишивок, то терпіння дійсно потрібно. Ну, ми, напевно, маємо таку посидючість, недарма по професії ми бухгалтера, які теж мають посидючість, повинні мати. Ось таким чином саме з вечора починається сам процес творчий. І я запитую ще про те, як дається поєднувати от гарний вигляд і роботу, і творчість. Які ваші секрети в цьому успіху є? Тут, напевно, секретів немає. Секрет в тому, що хочеться, щоб людям подобалося. І любов. І любов, так. Це в першу чергу натхнення дає любов. І те, як ти виглядаєш, і те, як ти говориш, і те, як ти робиш. Усім поштовхом є любов до людей, до життя, до коханих. Це все ті життєві події, які відбуваються. До всього оточуючого, всього красивого, де людина це помічає. Коли людина, я думаю, коли людина зла, коли людина якась ненависна до інших, вона не бачить цієї краси. Я не можу пройти мимо красивого. Я завжди зупиняюся біля квітів, які цвітуть. Я ними дивуюся, любилуюся. І оце все переноситься на картини, на вишивки, на творіння ці, що в мене йдуть маки, ромашки. Звідкись воно дається само, я навіть цього не можу пояснити. Побачила квітку красиву, і вона зразу в мене вже відтворюється, як її можна зробити. А згодом це все проявляється і в вашому єстві, в вашій душі, в ваших очах. І це вже дає оце таке внутрішнє свідчення, якесь світло з очей, напевно, і посмішку. І це не безпосередньо подобається людям, я думаю, тому саме вони до вас звертаються і до вас приходять. Наші, скажімо, наша програма, наша зустріч у цій студії відбувається якраз у такі різдвяні свята. І я думаю, як у кожній родині, ви також свято бережете якісь традиції, які передавалися вам також від бабусі, саме у відзначенні от і Різдва, і Старого Нового Року, і Водохреща. Які такі традиції у вашій сім'ї, які ви зберігаєте, які передасте вже своїм, передавала бабуся вам, а тепер уже з часом передають і онукам, і правнукам? Ну, насамперед, це зібратися родиною і приготувати смачну кутю. Тому що Новий рік і Різдво – це все-таки сімейне свято. Ми постійно, щороку збираємося, або збиралися у селі, приїжджали до бабусі, дідуся, або збираємося тут у нас вдома. Але це має бути одна традиція святкування вдома, чи з сім'єю, чи з друзями, але в родинному колі. Так. Я хотіла доповнити вас, так? Ні, я хотіла сказати, що ми тільки в родинному колі. Угу. Ми дружня сім'я, дуже любимо друг друга. Один одного любимо і стараємося підтримати в будь-які хвилини, якщо розуміємо один одного. Тобто для вас сім'я – це ваша фортеця, там, де ви відновлюєтесь. А в вашій родині, окрім вас, двох майстринь, які створюють такі прекрасні речі, є ще чоловік? Чоловік і син. Угу. Вони в іншому напрямку. Вони комп'ютери, телевізори, холодильники, вони ремонтують усе, розуміються на цьому. Син на комп'ютерах дуже гарно розуміється, до нього теж звертаються люди. По мобільниках він ремонтує. Угу. Тобто вони, в них свій нахил мужський, а в нас жіночий. Але є і творчість. Чоловік грає на баяні? На гармошці грає. На гармошці грає, так? А син творчістю такою не захоплюється? Ні, той трошечки не такий. Більш музикальний. Угу. А які, скажімо, такі бабунині якісь традиції зберегли? От ви кажете, мама зараз також з вами проживає, мама ваша, так? Так. От,
вона, я думаю, надзвичайно пишається тим, що виховала таку доньку, а ви вже, відповідно, її онучку. От які бо створюють, вишивають такі гарні речі, люди приходять із задоволенням, скажімо, купують ваші вироби, замовляють. А які вона такі, якісь має свої такі якісь традиції, які були з її родини, які б вона хотіла розвивати у вас? І чи, можливо, є у вас якісь такі види творчості, які ви ще хотіли собі такі якісь вивчити, засвоїти і знову ж таки показати іншим? Є, мабуть, такі, я думаю. Є. Мама вишивала дуже красиво гладдю. У мене чомусь не виходить. От єдиний вид творчості, що я не можу його освоїти. Можливо, я просто не дуже приклала до цього зусиль. Вона, в неї є збережені мої рушники, там колись подушки були на вулочки вишиті. А в мене поки цієї творчості немає. Але ви хотіли? Я хотіла б це ще освоїти, так. Да. Шити гладдю, так як були красиві, дуже-дуже вишити їх піти гладдю. Світлана Анатоліївна, у вас є така якась така техніка, яку би хотіли також засвоїти ще? Можливо, теж хотіла б спробувати вишивати хрестиком, нитками. Теж не пробувала. Напевно, через те, що чим займається мама, тим намагаюся займатися я і показати, що я це можу зробити. А ще я дуже хотіла б навчитися грати на гітарі, щоб мати можливість свої акомпонувати пісні, акомпонувати так. Угу. Ну, я думаю, якраз тут такі дні, коли всі вірять у Різдво, вірять у якусь таку різдвяну казку, варто загадувати такі мрії. Я думаю, що такі люди, як ви, коли загадують, то ці мрії збуваються. Тому що, мені здається, поки ви не досягнете того, чого збиралися, що хотіли, то ви не зупинитеся просто на цьому. Я думаю, що можна ще зачитати нам вашу поезію. Я думаю, ви ще собою також принесли, так? Так. У мене є написане, я дуже багато віршів присвячую своїй мамі. І коли вона мені вишила цю сорочку, я була надзвичайно вражена, вона мені дуже подобається. Дуже гарно. Я склала мамі вірш. А мені сорочку мама вишивала, квіточку до квітки і з любов'ю клала. Будеш моя доню, ти її носити, будуть мої люди квітоньку любити. На сорочці білій маки червоніють, мамині відтінки мою душу гріють. Одягну на свято, серцем пригорнуся, хай же тобі руки не болять, матусю. Хтось, можливо, бачить лише сорочку білу, бісером розшиту, вдягнену на тіло. І нехай сьогодні безліч вишиванок, а в моїй є сонце, захід і світанок, росяна доріжка, українське поле. Не зів'януть квіти мамині ніколи, як любов безмежна буде завжди жити, бо навчила мама вірити і любити, бо привчила мама до краси і праці, горда і щаслива я у вишиванці. З цим не посперечаюся точно. І дійсно, ви гарно сказали про те, що хтось, можливо, просто бачить одну сорочку, але мамине тепло, тепло маминих рук, яке вона вкладає у виріб, воно, напевно, і зігріває. І носитись воно буде довго-довго, тому що це зроблене з маминою любов'ю, з маминими руками. Ви постійно кажете про те, що от мама навчила, я роблю разом з мамою. Тобто ця така ниточка, яка є між вами і мамою, і ви, власне, сьогодні разом тут також у нашій студії, і працюєте ви разом у тому вузі. Тобто я так думаю, що мама, напевно, є вашим другом по життю. Завжди мама була другом, найбільшим порадником. Я ж говорила, що мама у нас генератор ідей. Ви її свої вірші читаєте? Спільні. Так, я читаю вірші. Вона в мене найперший критик. Розкаже, що де не так, як можна його краще зробити, а тоді я вже починаю переробляти. Прислухаєтесь? Прислухаюся обов'язково, тому що мама дійсно у мене найкращий друг по життю. Так. Мама так скромно сидить, слухає і погоджується. Я думаю, ви звичайно пишаєтеся своєю донькою, своєю родиною. Дуже пишаюся. Я донькою пишаюся, її це і творчістю. Дуже захоплююся. В неї вірші, не знаю, теж кожен день майже якийсь новий вірш. Я дійсно його перечитую, роблю зауваження, і зразу вона робить по-іншому. Тобто, мама, я для вас також вчителем, хоча вже ви досвідчений вчитель. Але, напевно, так і, мабуть, і має бути. Уже на завершення нашої програми, вітаючи усіх наших глядачів із новорічними святами, різдвяними святами, можете якийсь ще також вірш прочитати і ще один подарувати від себе, нашим глядачам. Звичайно. З Новим роком щиро всіх вітаю. Хай приємним буде кожен день. Радістю наповниться до краю. І в душі наспівує пісень. Разом з півнем вогнено-червоним, що до нас у Новий рік іде.
Будьте й ви господарем невтомним своїх справ і втілення ідей. А ще півень, як усім відомо, полюбляє у сімействі лад. Тож в родинах зичу вам поповнень, легких буднів і веселих свят. Щоб в оселях ваших панували злагода і теплі почуття. І щоб мрії всі, що загадали, втілювались легко у життя. Хто бажає злету у кар'єрі, хай на крилах долі вас несе. Відкриває потаємні двері, щоб моглося і вдавалось все. Хто вже східці підкорив службові і досяг умріяних висот, впевненості, розуму, здоров'я, щоб за вас горою був народ. Хай всі справи успіхи вінчають, а фінанси множаться й ростуть. Хай завжди вас друзі поважають, руку допомоги подають. Ще бажаю вірити у диво, що приносить новорічна ніч, усмішок побільше й позитиву, і зустріти щастя віч на віч. Дай усім нам, всемогутній Боже, миру і надійних берегів. Нехай Україна переможе всіх своїх заклятих ворогів. Рік новий з добром хай завітає, і таким же буде до кінця. Хай зерном надії засіває світла доля душі і серця. Дякую. Дякую за таке гарне привітання для усіх наших глядачів і для нашої студії, зокрема, тому що наша телевізійна родина також напередодні усіх свят тут разом із нашими гостями. Вам також натхнення, а час нашого ефіру вже підходить до завершення. І нагадую, що гостями сьогоднішньої передачі були мама і донька Зоя Дмитрівна і Світлана Анатоліївна Вітер, які своїм мистецтвом створювати прекрасне принесли красу не лише у нашу студію, але й в життя усіх людей, котрі з задоволенням одягають створені майстринями вишиванки та вироби з бісеру.